3, 2, 1, старт! Оплески сьогоднішнім учасникам, давайте підтримаємо! Професійні спортсмени чи аматори – неважливо. Їх об'єднала атомна та бажання допомогти. 101 учасник долучився до благодійного спортивного заходу «Мале Полісся Ранін Трейл». Забіг відбувся вже на традиційній локації – поблизу Голубих озер. Приємно приїжджати сюди, бачити своїх колег, друзів по спорту. Дуже приємно бачити, що всі приходять з родинами, діти тут є. Ми приїхали сюди, щоб побігати, підтримати ЗСУ і позайматися просто спортом. Хотілося просто підтримати хлопців на передовій і корисно провести час, корисно для здоров'я. Перед великим стартом усі учасники обов'язково розім'ялися, адже дистанції чималі – 5 та 10 кілометрів. На етапі реєстрації спортсмени самі обирали маршрут. Мені, звичайно, приємно бачити сьогодні активних українців, причому від малечі до людей вже поважного віку. Ми сьогодні заради того, щоб вчергове об'єднатись, зібрати нашу підтримку і надати її нашим захисникам. Обидва вони пролягали стежками Національного парку «Мале Полісся». Для орієнтації учасників вся дистанція була позначена спеціальним маркуванням. Погода бігу сприяла, тож учасники не тільки змагались, а й насолоджувались красою природи. Траса чудова, тому що подивіться, яка тут локація. Ліс, річка, чудова погода, чудова компанія. Звичайно, все класно. Я виступав, кажу, на багатьох трасах, і мені тут подобається не то, що я кажу, що вона наша, а вона дійсно класна. Це моя найулюбленіша траса, обожнюю її, там, як і в тріатлоні, як і в бігу, тому що це сосновий ліс, повітря чисте. Нам, на жаль, до такого не звикати в Києві, але дуже класно, траса суха сьогодні. Такі спортивні заходи задля донатів військовим є традиційними у Нетішині, адже так вдається зібрати більше коштів та об'єднати людей. Слава Україні!